Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 24 травня 2024 року. Так як все стоїть, вся торговля стала, я вирішив для вас підзняти цікаві машинки, які є на нашому майданчику. Починаємо ми сьогодні з Шкоди Турке 2009 року, 1,6 бензин, в кузові ліфтбек. Цікава вона тим, що в неї малий пробіг. Давайте її оглянемо більш детально. Особисто мені ця машинка сподобалася через колір. Доволі класний колір, особливо в таку яскраву погоду. Також це кузов ліфтбек, не універсал. Я думаю, що багато хто вже наївся, так би мовити, універсалів. І ще одна фішка цієї машини, що вона вся в рідній фарбі. Давайте пройдемо її товщиноміром і подивимося, чи дійсно це так. Починаємо, як завжди, з капота. Капот 164, 164, 151. Праве крило 178, 160, 108, 153. Передня права дверка 163, 153, задня дверка 160, 180, 140, 140. Заднє праве крило 160, 170, 158, 141. Задня кришка багажника 175, 190 навіть, 165. Заднє крило 167, 158, 142. Задня дверка 153, 167, передня водійська дверка 158, 141, 141, 142. Ну і останнє переднє ліве крило 149, 167, 149. От навіть в цих місцях, де може бути якась корозія і внизу, корозії немає. Тим ця машина і унікальна. Але, як ви розумієте, тут подвійний окрас того, що 150-160 мікрон лакофарбове покриття. Ну і щоб це перевірити, давайте вдаримо по проємах. 67, 103, ось проєм 103, 90, 101. Для того, щоб ще більше переконатися в тому, що це подвійний заводський окрас, відкриваємо капота. І тут, де стакани, б'ємо тут приладом. 87, 104, от 90. Ось така норма. Тобто, якщо на стаканах і в проємах там 90-100, то по кузову має бути приблизно 160-180. Як ви зрозуміли, автомобіль в подвійному заводському окрасі, і це означає, що кузов даної турки не такий вразливий до корозії, який би він був, якби машинка була одинарному, так би мовити, заводському окрасі. Ось так виглядає підкапотний простір турки з пробігом 167 тисяч кілометрів. Всі точечки, все на місці, ні один болт видно, що не крутився, крила не знімалися, не затерте, не зачухане. Ну, коротше кажучи, дуже класний стан. Хамути, бачите, такі трошки ржаві, але то таке діло. Оцю штуку, правда, що тримає капот, забули підфарбувати, бо вона трошки випадає з загальної картини. Ось так виглядає капот і радіатор. Радіатор, бачите, трошки вже такий висічений, але швидше за все оригінальний. Ну і переходимо, друзі, до самого смачного в цьому відео. Це салон, це карти, як все виглядає. Подивіться на ось ці ручки, тут ще така ця шигренька є. Ось так виглядають карти дверей. Автомобіль має кондиціонер, проста доволі комплектація, підігрівів немає. Гляньте, як виглядає кермо на 167 тисяч пробігу. По-моєму, оригінального пробігу, скажіть. Це кермо не роблене, це 100%. От пробіг 167.073. Сидіння має ось такий пропальчик, але в цілому подивіться, як виглядають сидіння. Ну і задній ряд сидінь. Ось так виглядає. Що нові сідушки. Стеля, подивіться, також в дуже гарному стані. Без п'ятин, не провища ніде, нічого, не обірвано. Коротше, гарний стан машини, хто би що не казав. З нюансів є тут такі коцки від ременів безпеки. Доволі часта картина, часто таке зустрічається. Видно пробіг по проємах. Оці проєми, я бачив Passata з пробігом 130 тисяч 2001 року. А тут приблизно в такому самому стані проєми. Видно, як ніби з заводу. Ну і давайте подивимося задню кришку багажника. Опори тримають, дуже багато місця, так як це кузов ліфтбек. Ще один килимок, це його треба поставити на водійську сторону. Подивимося, що тут ще є в комплекті. Домкрат, запаска, ключ.
Ну і здається все, більше нічого немає. Тут щось би мало бути, але немає. Ну і тут така сіточка, можна щось сюди кидати. В цілому дуже круто все виглядає. Корозії ніде я поки що не знайшов. Ну є тут така точечка, пошкодження, підкапали його. Ручечки підготовлені, видно, пофарбовані. Тут все просто в первозданному виді, так як воно має бути. Ручник тримає. В принципі, більше тут немає що дивитися, бо це турка. Вона проста, як барабан, але в той же час надійна. Друзі, напишіть, як вам машинка, чи бачили ви такі турки з таким пробігом, в такому стані. Якщо бачили, то розкажіть, які, за які гроші вони були продані чи куплені вами. Мені здається, це класний варіант, того що це ліфтбек, класний колір, гарний стан, вся в рідній фарбі. Двойний окрас, це також дуже круто, машинка не буде гнити років з 10 ще точно, я думаю, того що це великий слой, і як правило машини в подвійному окрасі вони не гниють. Ну і ціна цієї машини $6200, 1.6 MPI, 9 рік, чистий 9 рік. Кожне скло рідне ще тут. Кого зацікавить цей автомобіль, звертайтеся, мої контакти ви можете знайти в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, всім добра і миру.